Це Талаківка, що під Маріуполем. Кілька тижнів тому проросійські бойовики відкрили вогонь по селищу з градів та гармат. Пошкодили щонайменше десяток будинків та газопровід. Та попри постійну небезпеку, жителі передмістя Маріуполя не поспішають залишати домівки. Не хочуть їхати з території вже переселені з інших районів жителі. Хоча умови для їхнього перебування вкрай несприятливі. На сьогоднішній день залишається ще проблемним питання переселення близько 700 осіб, які тимчасово розміщені в районі міста Маріуполя. Ці об'єкти не зовсім пристосовані для проживання у холодну пору року. На жаль, більшість із цих переселенців не бажають поки що від'їжджати з примісця Маріуполя. У державній службі з надзвичайних ситуацій звітують. Загалом кількість переселенців з Донбасу та Криму перевалила за 455 тисяч. Серед них офіційно працевлаштованих через державний центр зайнятості трохи менше 4 тисяч. Решті шукають роботу, а поки що виплачують компенсацію. Максимальний розмір сьогоднішній день грошової допомоги, страхової виплати по безробіттю складає 4872 гривні. Мінімальна 544 – це не застраховані особи. Задля розміщення переселенців уряд додатково виділить у регіони майже 16 мільйонів гривень. Кабмін підготував проект розпорядження. Ним передбачено виділення обласним державним адміністраціям коштів, аби компенсувати витрати на проживання громадян, розселених по санаторіях, готелях та гуртожитках.